У домі печалі попрощалися з військовим Андрієм Олекшієм. Траурна колона прямує на Миколаївське кладовище. Тут заступник начальника міського центру комплектування Віктор Білос розповів, старший сержант кулеметного взводу загинув 1 липня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Побратим Віталій Гурський каже, Андрій з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. У нього була мама, дружина, 4 дрібних дітей. Він мав всі законні підстави не йти захищати країну. Але так, як ви вже чули, він казав, хто як не я, а чого я маю відсиджуватися вдома. Я хочу, щоб війна не прийшла до нас додому і щоб не страдали тут наші люди у нас на тернопільській землі. Йому було останнє доручено бути командиром окремого кулеметного взводу. З честю, гідністю він прийняв цю посаду, і за ним люди йшли, і він до останнього дня був на позиціях, захищав нашу країну. Андрій був безпосередньо моїм командиром. Ми від початку війни разом служили. Він доказав неодноразово, який він є побратим, людина і командир. Це є, був справжній син українського народу, української землі. Поховали Андрія на алеї героїв Миколаївського кладовища. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі та знайомі. Серед них родичка бійця Марія Шнорик. Він був майстром любої справи. Він дуже любив виготовляти по дереву вироби. Він в себе у квартирі все сам обладнював, будь-яку мебель. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.